Ну що, за пенсіонерами вирішили встановити контроль. Уявіть, що ви все життя працювали, сплачували податки, будували країну. І от у пенсійному віці вам кажуть, тепер, щоб отримати пенсію, реєструйтесь у додатку, проходьте верифікацію, відкривайте нову цифрову картку, без цього грошей не буде. Ну що ж це таке? Ну як вам таке взагалі? Мені щось не дуже ці закони. Зараз ми зробимо огляд цих нових нововведень. Залишайтеся, хто бажає. Це все звучить просто абсурдно. Але це реальність, яка вже стала ближчою, ніж здається. З ініціативи Кабміну в Україні впроваджується дія-картка. Новий цифровий інструмент, через який планується здійснювати усі соціальні виплати. Пенсії, допомогу ВПО, по безробіттю, субсидії, є підтримку, пакунок школяра, ветеранські програми – все в одному місці. На перший погляд виглядає зручно. Але давайте не поспішати, люди, бо тут щось воно не так, аж дуже і зручно. Можливо, але давайте обговоримо. Бо якщо копнути трохи глибше, то виникають дуже серйозні запитання. Ну, наприклад, чому тестування починається саме на пенсіонерах і малозабезпечених? Чому виплати будуть обмежені по використанню? І що буде, якщо дія зависне або у вас зламається телефон? Що, вже тоді не взяти нічого? І головне, чи не перетворюється це зручне рішення на інструмент контролю? Давайте розбиратись будемо по черзі. Що таке дія-картка? Це не просто банківська картка, це єдиний цифровий рахунок, який відкривається через додаток «Дія» або в одному з банків-партнерів. Він складається з двох типів рахунків таких собі. Основний генеральний для загальних виплат і спеціальний – це спецрахунок для цільових державних виплат, які можна витрачати лише, увага, на визначені потреби. На дію-картку будуть надходити пенсії, виплати ВПО, допомога по безробіттю, програма є підтримка, гроші на шкільне приладдя та інше. Усе в одному буде місці. Ну, зручно виглядає, правда? Але є одне велике але. Дивіться, шановні глядачі, куди дозволено витрачати гроші? Гроші з основного рахунку, ваші особисті, майте на увазі, ви ними розпоряджаєтесь. А от зі спецрахунку буде усе інакше. Тут діє сувора система буде обмежень. Що там можна ще, а тут буде вже не можна. Наприклад, кошти з пакунку школяра тільки на шкільне приладдя. Як вам таке? Гроші з допомоги ВПО тільки на товари в магазинах, які мають спеціальні коди. Ну, це не мов би будуть направляти ще й у спеціальні магазини, бачите. Перераховувати ці гроші на іншу картку або зняти готівку не можна буде. Ну як? Фактично держава визначає не лише на що вам дати гроші, а як саме ви маєте їх витрачати. І це вже серйозне обмеження фінансової свободи. Ну це так на мою думку. Цифровий контроль свобода це чи може маленьке стеження. Офіційна мета впровадження дія-картки – це боротьба з шахрайством і зловживаннями, так заявляють. Автоматизація, прозорість, цільове використання коштів, зменшення бюрократії і все це, ви знаєте, добре звучить. Але за зручністю ховається те, що в нормальній демократичній державі називають просто тотальним контролем. Ну давайте так, уявіть, ви не зможете купити ліки, бо аптека не підключена до системи. Наприклад, ви не зможете зняти готівку, бо вона заблокована. Ви не зможете витратити допомогу, якщо порушите правила її призначення. Ось так от. А якщо завтра держава вирішить, що виплати отримують лише ті, хто має правильну кредитну історію, вакцинацію чи, уявімо, правильні політичні погляди, от отак і будуть відсортовуватися люди. Усе це може стати реальністю, якщо інструмент потрапить до рук нечесних навіть так людей, бо цифровий контроль – це не лише технологія,
А це, знаєте, це вже багато більше можливостей для когось там. Які будуть ризики для пенсіонерів та вразливих людей і малозабезпечених, скажімо так? Хто найбільше постраждає? Пенсіонери, люди без смартфонів, сільські мешканці, ті, хто не користуються Дією або не має інтернету. Це ж правда, у багатьох селах зараз просто реально немає інтернету. Тут уже не кажеться ні про який Wi-Fi чи ще щось таке, там немає інтернету. Все. І крапка. Ніхто не підключений. Як тоді буде це оплачуватися? Ну, тут поки що важко собі уявити. Йдемо далі по цьому закону. Уявімо собі, наприклад, стареньку бабусю з села. Вона звикла раз на місяць отримувати пенсію на звичайну банківську картку або й готівкою через Укрпошту. Звичайна зручна річ. А їй кажуть, потрібно встановити додаток, пройти верифікацію, відкрити новий рахунок і так далі. А якщо немає того смартфона? А якщо зір поганий, і вона не розуміє, як користуватися та бабка додатками? Вона що, більше не отримає ту пенсію, чи як її брати? Хто за неї її буде брати? Ви знаєте, запитань скільки більше, як відповідей. Так що поки що Дія-картка не є обов'язковою. Але вже зараз видно тенденцію, що все більше державних послуг доступні тільки через інтернет, тільки через Дію. Без Дії все, не купиш квиток на деякі поїзда вже. Без Дії не підтвердиш свою особу, наприклад. А тепер без Дії незабаром вже й не отримаєш і виплати. Це вже не цифровізація, це, це свого роду вже буде такий маленький контроль. Не знати, як воно буде, будемо бачити. А якщо Дія дасть збій, наприклад, автоматизовані системи – це зручно, але не ідеально. Що, якщо система помилково візьме і заблокує карточку вашу? Що, якщо через технічний збій гроші просто не надійдуть? Що тоді робити? До кого тоді звертатися? Якщо ви втратите телефон або сім-картку, як швидко зможете відновити доступ до своїх коштів? Скільки на то все піде часу, а грошей може бути потрібно тут і зараз. Усе це не геополітика, а вже реальні якісь кейси, з якими стикаються люди. Один технічний збій і вже без грошей людина. Це небезпечно, особливо для вразливих категорій, кому потрібні гроші тут і прямо зараз. Давайте так підведемо висновок такий. Зручність це чи може якась пастка? Дія-картка, ви знаєте, буде в розпорядженні в держави та як інструмент. Ви знаєте, є такі, що можна як той ніж. Ним можна або розрізати яблуко, або взяти та й розрізати на когось спеціально якісь закони. Порізати і по кусочках роздати. Це вам, це пенсіонерам, це там вчителям, це ще комусь. От такі ваші закони. Вони порізаються і роздаються, знаєте, як на прилавках. Треба якось професійніше, щоб було. Так, вона може полегшити життя, ця Дія-картка, але зменшити бюрократію, ніхто нічого не каже, прискорити виплати, але хто в цьому розбирається? І водночас це крок до цифрового такого нагляду, так само, до обмеження вибору, до втрати фінансової незалежності. Будемо вже бачити, як воно буде. Воно може бути і непогано. Якщо воно це все вдасться для людей, якщо люди зможуть підключитися гарно всі, налаштувати собі таку певну зручність, то воно буде непогано. Хоча зараз для того нічого не готове, ні по селах, так, ні по далеких таких, знаєте, місцях, де люди живуть, пару хатинок, там зовсім нічого немає. Як ту пенсію брати, вже не на картку, вже хтось має отримувати. Запитань багато. Запитань, шановні глядачі, багато. Дивіться, я буду теж дивитися. Я тут роблю завжди огляд на такі свіжі новини. Якщо щось по цьому питанню з'явиться, щось свіжі новини, вам прийде сповіщення. Для тих людей, хто підписаний на канал, вам прийде сповіщення, що вже з'явилось нове відео. Якщо буде, я зроблю нове відео зразу на огляд нового або додатка якогось, або покращення, що вийде вже по цьому законі, чи може якийсь новий закон вийде, я теж зроблю огляд для вас. Щоб інформація була відома. Все тоді. Дякую за увагу, хто був. Надіюсь, вам була корисна ця інформація і мої старання
На все добре тоді. Почуємося вже в новому відео. Надіюсь, воно буде вже про щось хороше і новий закон буде для нас уже, майже, не скажемо ідеальний, майже ідеальний. На все добре, шановні глядачі, почуємось.